13 січня в Олександрійських школах закінчились новорічні канікули. Дітлахи повернулися до школи, а значить на дорогах міста побільшало й учасників дорожнього руху. У зв'язку з цим Державна автоінспекція Кіровоградської області знову звертається до всіх учасників дорожнього руху, а особливо до водіїв, з проханням бути особливо обережними на дорозі. Адже лише за минулий рік на території Кіровоградщини сталося 44 дорожні аварії, у яких взяли участь з різних причин маленькі учасники дорожнього руху. А у 47 випадках діти отримали травми у ДТП. Тож, починаючи з цього тижня, працівники ДАІ будуть здійснювати посилений контроль за громадським порядком та безпекою дорожнього руху поблизу загальноосвітніх навчальних закладів. Учителям автоінспекція Кіровоградщини радить провести уроки з безпеки життєдіяльності та нагадати школярам правила поведінки на дорозі. А от водіїв даїшники закликають завжди поступатися дорогою пішоходам, які переходять проїжджу частину по нерегульованих пішохідних переходах. І бути готовими, що будь-якої хвилини дітлахи можуть з'явитися і на проїжджій частині дороги. Звертаються працівники Державтоінспекції і до батьків маленьких олександрійців. І радять прикріпити на одяг чи рюкзак дитини світловідбивачі або так звані флайтери. Вони допомагають водіям у темний час доби чи за поганої видимості помітити маленького пішохода заздалегідь. Тож навіть якщо ваша дитина рухається по дорозі не за правилами, водій зможе уникнути ДТП. Дітям же інспектори нагадують, що переходити дорогу можна лише по пішохідних переходах та на зелений сигнал світлофора, а вибігати та гратися на проїжджій частині взагалі не можна. Тож Державтоінспекція Кіровоградщини звертається до всіх учасників дорожнього руху з проханням неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними та обережними, особливо за складних погодних умов.